Дело о государственной измене Януковича рассмотрит Оболонский суд Киева. Так решил апелляционный суд столицы. Об этом ходатайствовал Печерский суд. Мол, там для этого нет судей необходимой квалификации. Адвокаты экс-президента Украины категорически против. Они настаивают на рассмотрении дела в Печерском суде, куда сначала направили дело бывшего главы государства. Полный текст сегодняшнего решения апелляционный суд объявит 3 апреля. После этого Оболонский суд в течение 5 дней должен назначить дату заседания. Это означает начало рассмотрения дела против Януковича. Печерський суд мав змогу розглядати цю справу. Були судді, визначені законодавством, і які мали можливість розглянути питання і розглянути справу по суті, але чомусь Печерський суд не забажав це робити. На думку захисту, тому що вже на сьогоднішній день всі розуміють безперспективність судового розгляду справи щодо Віктора Януковича. Сторона обвинувачення були готові до будь-якого суду, тому що сторона обвинувачення зібрала достатній обсяг доказів для доведення винуватості в будь-якому суді міста Києва або України.